Питання в тому, що Міжнародний валютний фонд не має права втручатися в економічну політику України по закону, по статуту. І тому він наполягає, і весь час це підкреслює, угода з Міжнародним валютним фондом – це політика, яку затвердила українська влада. Так. У всіх країнах таку політику затверджують голова Національного банку і міністр фінансів. І лише в Україні завжди хочуть поставити підпис президент і прем'єр-міністр. Незрозуміло. Це вже, може, комплекс неповновартості, що хочеться поставити такий підпис. Але відповідь – ні, це політика України. Тепер, що вимагає Міжнародний валютний фонд? Він вимагає дві речі. Щоб бюджет був збалансований. А у нас великий дефіцит в бюджеті. Великий дефіцит, ну, в минулому році там десь 4,5, ще 5-6 років назад, до 10%. Я правильно розумію, пане Олександре, що він вимагає, щоб бюджет був збалансований, а яким чином він буде збалансований, це вже вирішує наша влада. Вирішує наша влада, все абсолютно правильно. І як можна збалансувати? Тепер, коли я буду чути, а от МВФ там щось, я буду прекрасно розуміти. Це перекладання з здорової на хвору, чи з хворої на здорову, так скажемо. Це питання дуже принципове. І як можна вирішити цю проблему? Так. І, на мою думку, це кардинальна проблема, яку ми не вирішуємо. Якщо ми її не вирішимо, ми з мертвої точки реформ не відірвемося. Так. Нам треба радикально скоротити державні витрати. Саме державні витрати. У нас державні витрати разом з пенсійним фондом приблизно на 10% пунктів вище, ніж в Польщі, в Румунії, в Чехії. І тому у нас завжди не вистачає грошей, у нас дефіцит. І Міжнародний валютний фонд каже, чи ви зменшуєте державні витрати, чи зменшуєте дотації. А хто бере дотації? Нафтогаз. А чому бере дотації? Він каже, низькі ціни. Кажуть, ну то повишайте ціни на нафту і газ. І це теж політика нікуди, тому що я відповідально кажу, що я жив в Лондоні і зараз маю багато друзів, і я кажу, що наші комунальні послуги вже дорожчі, ніж в Лондоні. Тобто далі найдорожче рухатися... місто в Європі і в світі, якщо так говорити. Це тепло. Дорожче. Ну, одне з найдорожчих мається на увазі. Так, абсолютно правильно. І тому, що треба робити? В чому проблема? Да? Чому? Тому що кияни оплачують не лише, наприклад, воду, яку вони споживають. Вони оплачують ще дві складові. Першу – воду, яку в них вкрали наліво, і воду, яка протікає з труби. Тобто безгосподарність і корупцію. Послухаємо глядача, пане Олександре. Через наші тарифи. І так по кожному. По газу, по воді, пане Олександре, послухаємо глядача, у нас все менше і менше часу. Прошу, будь ласка, говоріть. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу вернутися к банку Крещатик, якщо можна. Прошу, будь ласка. Я просто, я включив якраз вашу передачу в той момент, коли ви говорили о ньому, але говорили о частних вкладчиках. Я от, наприклад, пользуюсь 15 лет, пользовался, можно уже сказать, к сожалению, 15 лет пользовался расчетным счетом в банке Крещатик. Я маленький бизнесмен. И вот меня положили сейчас на обе лопатки, потому что я обращаюсь в банк, которому я доверял 15 лет, а они не хотят даже выслушать меня. Они не хотят, они бросают трубку. Скажи, будь ласка, я перепрошу, зараз ви закінчите. Просто так, знаєте, дискусія скільки теж цікава. Скільки ви втратили? От хотів запитати, от бачите, скільки у вас там було? Якщо це не секрет, грошей. Это небольшой секрет. Я, у меня там было 132 тысячи. Это текущий, просто счет, текущий счет. Который, и деньги до сих пор, они уже, они, да, сейчас они говорят, что сервер отключен, деньги не поступают. Но у меня есть договора с людьми, которым я поставил свою продукцию, и им некуда сейчас платить. И я еще больше от этого втручаю. У меня есть, я выиграл тендера благодаря сети Прозора. И наконец-то начал
начал по самым хорошим ценам отпускать свою продукцию, которую я произвожу. И в эту минуту теперь получается, что казначейство даже мне не может перечислить деньги. Оно сейчас перечислит мне деньги, и оно, как теннисный мячик, опять отлетит опять казначейство. И я эти деньги уже тоже никогда не получу. Так я вот, вопрос у меня следующий. Я просто хочу понять, мне вот придется, у меня есть шанс вообще, или мне просто нужно закрыть глаза на это, открыть банк, в другом банке счет і продовжувати как-то... Ми дякуємо вам дуже за запитання. Ну, на жаль, вже... боюсь, да, пан Олександр? Це те, про що ми говорили. І я 10 років назад і 5 років назад писав доповідні записки депутатам, президенту, голові Нацбанку і пропонував, що... Малий, середній бізнес має мати такі самі гарантії, як і люди. Тобто до 200 тисяч і гроші мали би повертатися через фонд гарантування. Чому? Тому що через такі випадки, а вони у нас наліво-направо, я вам сказав, що банкрутство банка для працівників Нацбанка – це свято. І не тільки для них. Ще один актив, який можна ділити. Вони починають працювати в тіні, вони уходять в тінь. Якщо брати конкретно цей випадок, на жаль, порада відкривати рахунок в іншому банку. Вирогідність, що ви коли-небудь отримаєте ці гроші, дуже мала. Ну, вона є. Якщо б у нас не було корупції, і якщо б завтра депутати проголосували за мій закон, а багато хто підтримує. Суть його полягає в тому, що не фонд гарантування призначає адміністрацію, яка буде займатися пошуком інвестора чи ліквідацією банків. А от такі бізнесмени, як ви, представники бізнесу, представники фізичних осіб, і якщо держава там втратила, і тоді ви сформуєте команду, яка продасть активи банку Хрещатика, це в гіршому випадку, і отримуєте свої гроші назад. Так, не зразу. Але може сказати, через півроку чи рік. А я впевнений... Але ви ж би отримали б люди, правда? Люди б отримали. Коли цим займаються чиновники, за всю історію України ніхто нічого не отримав. Гроші всі йдуть на зарплати, на комісійні, на проценти... Але ті, хто втратив, нічого не отримав. І в цьому трагедія ситуації. Це дуже болісний удар по малому, середньому бізнесу і по людям. Фонд гарантування вкладів – це певний фонд, там якась сума перебуває, чи туди вона вливається? Ні, там грошей вже давно нема. Всі гроші – це за рахунок емісії. Міжнародний валютний фонд дозволив робити емісію Національному банку, через ОВДП ці гроші йдуть в бюджет, потім в фонд, і за рахунок емісії ми виплачуємо ці гроші. Не треба себе дурити. Це теж зібрати з бідних по копійки і віддати тим, хто втратив багато. От у чому зараз філософія. Ця філософія веде нікуди. Така філософія, що і я міг би не фахівцем бути, а я таким і є в фінансовій банківській діяльності, і такою філософією займатися. Так. З тих зібрав, тим віддав, да. Витягнув з тих, ну, віддав тим. Ну це хіба наука, пан Олександр? Ні, це не наука, це взагалі злочинна практика. Я вам скажу, що рівень нашого... Ви коли були в ЄБРР, уявляєте, щоб комусь таке ви розповіли, так на вас би подивились, мабуть, і подумали... Що ти взагалі тут робиш, правда? Та навіть тоді, це були 93-й, 94-й, 5-й, 6-й рік, такого не було. Ми зараз опустилися до рівня 91-го, 92-го років. І це треба зупинити, божевілля, яке зараз відбувається навколо банківської так системи. Так якщо це вигідно там, так як це зупинити? Ну, треба думати як. Якщо моя думка така... Так. В силу того, що йде війна, суспільство абсолютно правильно розставило пріоритети. На першому місці це територіальна цілісність.
яку ми загубили. Це все ясно, але і в такому тепер випадку... під подушками будуть ці гроші в людей просто так. перебувати, да і все. І в такому випадку у мене єдина надія так. і єдина альтернатива. Я сказав, що є три сценарії розвитку подій в Україні. Перший сценарій, на жаль, вирогідність десь 70%. Ми поміняємо шили на мило, ну це зміна уряду, Нацбанк от такий. Нічого не відбувається. Нічого не відбувається. Це 70%. 15%, що все ж таки під тиском і людей, і совісті, якщо совість є у людей, які приймають рішення. Хоч я в цьому сумніваюся, звичайно. Але залишки в совісті. Чи здорового глузду. Під тиском Євросоюзу і Сполучених Штатів вдасться сформувати технічний уряд і технічний склад Національного банку. Тобто сформувати з фахівців, а не з кумов, кумов'їв, там, як я не знаю навіть сказати правильно, кумів, да. кумів і політично ангажованих людей. Це 15%. Якщо не буде ні першого, ні другого, верніше буде перший сценарій, то через півроку, рік сподівання будуть лише на диктатора-реформатора, що прийде диктатор-реформатор через нові перевибори. А вам здається, що ці сподівання будуть намагатися люди реалізувати значно раніше? Може і раніше. Тому, якщо що, буде реалізований перший варіант, чим швидше, таке враження краще. Складається. От я просто аналізую вже, скільки працюю в журналістиці, 19 років, ситуацію і економічну, і політичну, і влада, і Кабмін, і Верховна Рада. І всі розумні люди, а відбувається щось не те. Таке враження, от я точно, я її не знаю, але я схильний якби думати, що пані Гонтарєва, ну, вона прекрасно розуміє ситуацію, правда, як голова Національного банку. А виявляється, вона десь щось заявить з приводу курсу, зразу в обмінках він йде так, як іде. Що це за курс був 40, а потім спустився на 25? Да мене хоч ріжте, я не повірю, що хтось як з банком Хрещатик за два дні такого не знав. Точно ж знав, розумієте? Знав. Точно да. знав. На жаль, а зараз він 25. А чого ж він не підріс до 25 і не залишився 25? Чого ж він був 40? Я ж можу уявити на цій маржі, скільки можна було покласти в кишеню. І на що будуть тут за дурнів мати? Ні. Так виходить, досвідчені люди із освітами, із такою купою їх, да, приходять на чолі, стають тих чи інших установ, все летить. Та що ж таке? Ну, дуже проста відповідь. Справа у тому, що на посади, які пов'язані з грошима, перший критерій відбору людей – це моральні якості. Перший, другий – це професіоналізм. Тому що професіонал в зводі – це ще гірше, ніж дурак. Логічно, він іще кмітливіше звичайно. Підходить. Там вже схеми. Так, так, так. Дурак вкраде 100 мільйонів, розумний корупціонер вкладе 10 мільярдів. Що і відбувається от, по таким всім ну, признакам, я би так сказав. Так, так, так. І тому дійсно ви праві, чим швидше буде зміна еліт ну, в дужках, тим більше буде шансів у таких чесних бізнесменів повірити в незворотність прогресу, працювати чесно і ну, отримувати якийсь зиск. Ну, я так скажу, що навіть якщо збережеться стара влада, так. але вона буде красти в 2-3 рази менше і відсікти їх принаймні від фінансових потоків, так, то економіка буде зростати. Декілька позитивів. Я казав у вашій студії, що з другого кварталу гривня має рости. Зараз ми маємо таку ситуацію. І зіпсувати цю правильну тенденцію можуть лише великі помилки Нацбанку і уряду. Зрозуміло. Тоді будемо стежити, чи будуть вони, чи не будуть. Хотілося б, звичайно, щоб їх не було. Пан Олександр, щиро дякую за те, що до нас прийшли. З вами завжди цікаво спілкуватися. Ви говорите доступною мовою, але такі складні питання, які саме такою мовою можна зрозуміти, що воно до чого. Бо дуже ж воно все там, ну не мені вам розповідати, як закручено в цій сфері. Дякую за активність всім, без винятку нашим глядачам. Я нагадаю, Олександр Савченко, економіст, заступник голови Національного банку України у 91-му, 92-му, 2005-му та 2009-му роках був гостем нашої програми. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Щиро дякую всім, що були з нами. Щасти нам усім і до завтра.